Сигнали по $50 на місяць, обіцяють 10 іксів, обіцяють, що все зроблять за тебе. Але коли втрачаєш, то винен ти. Знайомо? Мені дуже знайомо. Так як я в темі трейдингу вже не один рік і бачив не одну таку групу, це взагалі-то класичний лохотрон. Сигнальні групи – це чати-канали, де хтось публікує сигнали, купити, продати, зайти чи вийти з угоди. Виглядає дуже зручно, нічого не треба робити, просто копіюєш і заробляєш. Але є дуже багато проблем з цим, і є єдиний варіант, при якому це можна робити, який я усвідомив, дивившись на ці групи дуже багато років. Головна проблема сигнальних груп, що ти взагалі нічого не контролюєш. Ти не знаєш, по якій системі трейдер торгує, ти не знаєш взагалі, хто цей трейдер і взагалі в чому суть схеми. Зазвичай в таких групах трейдера публікують дуже багато ситуацій різних, і потім вони висловлюють тільки ті, які відпрацьовують. Вони розганяють успішний результат, а зливи просто видаляють. Показують лише прибутки, ніякого ризик-менеджменту, ніякого того, що іноді може вибити по стопу, тільки потім можна заробити. Але давайте поговоримо, чому такі більшість людей втрачає в кінці кінців гроші на сигналах. Перед цим прошу поділитися в коментарях, хто взагалі хоч раз купляв сигнали, був в сигнальних групах і який результат у вас був. Основна причина, що більшість втрачає, ви повинні розуміти основу трейдингу. Більшість трейдерів не знають, який трейд відпрацює. От я вам хочу показати приклад свою статистику за останні дні, де я заробив $6835. І замітьте, що тут є за цифра. Це є трейд-він. Тобто тільки 26% трейдів в мене відпрацювали в плюс. Що це означає? Це якщо ви берете, наприклад, 100 трейдів, тільки 26 з них прибуткові, а решта мінусові. Тоді стоїть питання, як на цьому можна заробляти. І на цьому можна заробляти тільки якщо ви знаєте наступну математику. Це є табличка Risk-Reward і Win Rate. Взагалі до чого вона? От, будь ласка, послухайте, ви тоді зрозумієте. Риск – це з англійської, це є ризик. Кожен трейд, коли ми відкриваємо, ми в ньому ризикуємо якоюсь сумою грошей. Ну, наприклад, там $200, 250, 500. І наша задача в цьому трейді заробити в рази більше. От вам приклад навіть останні два трейди, які я взяв в себе на рахунку. Це був трейд один по ефіру, де я заробив $2000, і трейд по бітку, де я втратив $500. Ризик – це ось оце. Це якщо ціна піде проти мене, скільки я втрачу. А реворд – це якщо я буду правий, скільки я можу потенційно заробити. Тобто тут, якщо от ми поділимо одне на інше, це є 4 до 1. Що таке 4 до 1? Це означає, якщо при співвідношенні 1 до 4, навіть якщо я правий в 30% ситуацій, я все рівно в прибутку. А якщо в мене більше відсоток, наприклад, так як кожна друга, то я в жирному прибутку, тому що там 500 тратив, 2 заробив, 1,5 лишилось. Давайте от ще детальніше подивимося на чуть інші дні, щоб ви от побачили цю статистику і ці цифри в мене. Тобто бувають дні, коли він рейт 28%, але я все рівно прибутковий. Так, прибуток невеликий, там $293 за день, але непогано. Наприклад, 40% він рейт. Тобто ви повинні бачити, що прибуток відбувається, от за рахунок чого він відбувається. За рахунок того, що наш плюс, от, наприклад, ось оцей торговий день, тут плюс був, бачите, 536, а мінус 120. Це два рахунки, де я одночасно торгую. Мінус 257,69. Тобто тут приблизно 1 до 4,5 співвідношення плюса до мінуса. І відповідно, навіть якщо 40%, насправді 40% для мене це при такому співвідношенні це хороший вінрейт. Це хороший відсоток виграшів. Тобто, друзі, реальність така, що, на жаль, ми не знаємо, який трейд точно відпрацює і по якому ми принципу працюємо. Ми працюємо по принципу великих чисел. От я особисто знаю, якщо я візьму 100 трейдів по своїй системі, в кращий період я буду мати 40, 50, 60% торгових ситуацій, які зайдуть в мою сторону. От торговий день, де я мав вчора, тобто 66% плюсових угод, бачите, як торговий день взагалі йшов плюс, і останні 3 угоди, вони майже по безубитку закриті, тобто тут би був би взагалі вінрейт 70%. Там був один тільки стоп-лосс, якби я в кінці не пробував знайти розворот, то був би ще кращий вінрейт. Тобто я торгую так, що я, на жаль, не знаю, який трейд 100% відпрацює, і у цьому основна проблема сигналів, що люди, які їх дають, вони ж так само не знають. Вони ж, я ж спілкувався з багатьма, ніхто не знає на 100%, чи трейд відпрацює. Якби я знав на 100%, я би, не знаю, там хату би продав, я би всі гроші, які мав би поставив. Я працюю тільки з математикою. От деякі люди іноді під моїми коментарями, коли я там аналітику пишу, і кажуть,
та твоя аналітика 50/50. Я хочу сказати, друже, коли в мене 50/50, в мене кумулятивка росте, я маю більше, ніж штуку за день. 50/50 – це є дуже добра штука. Тому ви повинні розуміти, от основна проблема сигнальних груп – це те, що ви, по-перше, більшість новачків, вони навіть не знають, як контролювати цей ризик, як правильно виставити стоп. Тому що в них в один момент стоп $50, в інший момент стоп 250, тому подібне. І тоді правило ризику не дотримується, і все, воно зразу все падає. Плюс ще який момент. От вам приклад торгового дня. Дуже часто буває таке, що от ви торгуєте і ви можете, от бачите, це якраз картинка торгового дня. От представте собі ситуацію, от був день, і ви просто пропустили, наприклад, ось ці плюса. У вас результат дня зовсім інший. Тобто, коли у вас от такі вінрейти, от ви пропускаєте 1-2 трейди, і вже ви навіть, якщо йдете за сигналами, результати зовсім інші. Я дивився за багатьма людьми в сигнальних групах. Перше, самі трейдера, які дають сигнали, мають бути плюсовими. Якщо вони не плюсові, вам нічого не поможе. Друге, якщо вони навіть плюсові, ви маєте дотримуватися кожної рекомендації, бо в іншому випадку не буде оцього правила математики працювати. Друзі, пам'ятайте, що якщо ви хочете реально заробляти серйозні гроші по пару тисяч в місяць, то за вас цього ніхто не зробив. Є одне єдине рішення – це вчитися самому, розуміти графіки, розуміти, коли зайти, коли вийти. Перевага яка? Коли ви це все вивчите, ви зможете заробляти з будь-якої точки світу і піднімати такі об'єми, аби у вас хватило здоров'я. От тут ви можете побачити результати наших учнів, які от працюють з нами, які довірилися, які вивчили правильні стратегії, які працюють, чи ринок росте, чи падає, немає різниці. І ви можете бути одним із них. Що робите? В описі під відео є спеціальна форма, зайдіть, заповніть її і долучайтеся до навчання, де ми допоможемо вам. Головна перевага роботи з нами, що до кожного студента ми прикріпляємо нашого трейдера, який працює, торгує в нашій команді на наші гроші, який буде вас вести за руку, щоб ви уникали помилок і зразу мали перші результати. От вам хочу показати ще пару прикладів, чого от сигнальні групи, в чому їх складність. Бо от коли ви торгуєте, іноді от будуть ось такі моменти. От, наприклад, от я по біткоїну, бачите, заходив в лонг, ціна, ну там, по моїй системі це був вихід з накопичення, треба було лонгувати. І замітьте, що ціна зробила, ціна потім вибила мій стоп, і я перезайшов і заробив ще потім $881. Тобто от знати, коли перезайти. От дуже тяжко людям, коли даєш сигнали, торгувати, коли треба, наприклад, 2 рази перезайти, 3 рази перезайти. А іноді бувають такі моменти, коли вибивають і йдуть в мою сторону. Отут я втратив, на жаль, $200. Ціна вибила мене в самий лой, ще й вночі. І я не мав можливості навіть дати рекомендацію перезайти у нас в клубі, що я буду перезаходити. І бачите, пішло все без мене. Тобто складність сигналів в тому, що ми не знаємо, який відпрацює. І іноді треба перезайти, іноді підтягнути стоп, ще якісь моменти. Тому сигнали, скажу чесно, у чому ще одна складність сигналів? Через те, що я не знаю, який трейд відпрацює, я маю бути емоційно взагалі нейтральний до кожного трейду. Тобто мені має бути байдуже. Тільки тоді буде працювати оця математика великих чисел. А коли люди дають сигнали, особисто я, бо я їх, наприклад, як даю сигнал від торгової, мені емоційно важко. Я більше люблю давати рекомендації, от, наприклад, тут я зайду. І ви, якщо хочете, відторговуєте, але це ваша відповідальність. По такій аналітиці у нас дуже гарні рекомендації, дуже гарні вінрейт. Але от тримати відповідальність за всіх інших людей, це, певно, найскладніше, що є в сигналах. І ті, хто реально чесно торгує, я бачу, що їм це так само важко, як і мені. Тому від щирого серця рекомендую вам поставити лайк, підписатися і дивитися відео по нашій торговій системі, тому що якщо ви реально хочете заробляти, вам все одно прийдеться самостійно це вивчати. І найкраще це почати з тих підходів, які вже працюють в когось. Тому дивіться це відео. До зустрічі!